OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-лейтенант Валерій Залужний заявив, що Україна не готує наступ на ОРДЛО. Про це йдеться в його заяві у Фейсбук. За інформацією, яка надходить з ОРДЛО, у деяких населених пунктах на тимчасово окупованій території, зокрема в Донецьку, планується евакуація місцевого населення в зв'язку з можливим загостренням, написав він. Він наголосив, що Збройні сили України неухильно дотримуються мінських домовленостей та норм міжнародного гуманітарного права і не планують жодних наступальних операцій чи обстрілів мирних мешканців. Наші дії мають винятково оборонний характер. Відповідальність за ситуацію на тимчасово окупованих територіях несе держава-окупант – Російська Федерація. І будь-яка шкода, що може бути завдана людям чи об'єктам інфраструктури на тимчасово окупованих територіях, є провокацією. Українська сторона інформує міжнародні організації про підготовку таких провокацій, додав головнокомандувач Збройних сил України. Він повідомив, що грубі порушення мінських домовленостей російськими окупаційними військами протягом поточної доби повинні бути розслідувані. Це дасть змогу в майбутньому діяти більш ефективно з метою підтримання режиму припинення вогню, підсумував Залужний. Нагадаємо, що 17 лютого російські окупаційні війська 50 разів порушували режим припинення вогню. Поранено українського військового та двох цивільних. Ще один військовий дістав бойове травмування, а троє мирних жителів зазнали контузії. Дітей евакуювали. Троє вихователів отримали контузії. Окупанти обстріляли станицю Луганську. Снаряд влучив у дитячий садочок. Я не впевнений, чи цілилися спеціально по садочку, але те, що це не помилка була взагалі ці обстріли, це однозначно. Тобто це абсолютно вписується в сценарій подальшої ескалації довкола України, які реалізовує Росія. Те, що відбувалося сьогодні в станиці Луганській, те, що відбувається зараз в Раді безпеки ООН, це все елементи одного того самого сценарію. Мені здається, що ті якісь дуже навіть переможні реляції, які звучали вчора в ЗУС деяких представників української влади, що от 16 лютого минуло, нічого не сталося, значить все буде добре, ну, вони були дуже перечасними. Насправді ситуація не покращилася, як ми бачимо, вона погіршується, на жаль. І очевидно, що ми маємо готуватися до цього. І політично. Я не думаю, що спеціально цілили в дитячий садок, але точно, що, давайте говорити відверто, і бойовикам, і російським посіпакам, їм байдуже, куди вони стріляють. Їм головне, щоб більше снарядів прилетіло на території, які вони ще не змогли, і, я сподіваюся, ніколи не зможуть окупувати. Тому тут очікувати від них людяності, розуміння, що, ну, в принципі, напевно, дитячі садки – це точно не може бути ціллю. Ну, не треба, вони багато разів це робили і, на жаль, будуть робити, поки ми не дамо достатньо відсіч. Те, що відбувається, як на мене, це якраз співпадає словами пана Блінкена сьогодні на засіданні Радбез ООН. Він говорив, що будуть провокації, і ці будуть провокації продовжуватись, і справді. Яка мета цих провокацій? Для того, щоб була якась відповідь, яку можна буде інтерпретувати як напад з боку України, і для того, щоб вести свої війська або посилювати, ну, знову ж таки, ці обстріли. Це я ще раз говорю, що от Ентоні Блінкен достатньо прямолінійно на Радбезі ООН сьогодні озвучив, що будуть провокації, будуть провокувати, будуть робити якісь фейкові заходи на території країни-агресора, будуть робити те ж саме на окупованих, тимчасово окупованих територіях, і, звичайно, от будуть такими пострілами показувати і нагнітати ситуацію. Що означає нова коаліція, нове утворення Україна, Велика Британія і Польща? Започаткований новий тристоронній формат співпраці. Сьогодні він засвідчений. Так, Велика Британія і Польща вчергове підтвердили свою готовність, ну, про яку вже ми трішки і раніше говорили, допомагати захищати суверенітет і територіальну цілісність України у межах міжнародно визнаних кордонів. Три країни разом працюватимуть над забезпеченням стабільності, посиленням стійкості України. Сьогодні до нас приїжджала Ліз Страс. Це міністр закордонних справ Великобританії. Давайте почуємо нашого міністра МЗС і пані Ліз. Велика Британія та Польща стоятимуть пліч-о-пліч з українським народом у зусиллях із захисту суверенітету та територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів.
Польща та Велика Британія допомагатимуть нам обороняти нашу державу. Ми будемо активізовувати нашу безпекову співпрацю, санкційну політику, також роботу у відносно боротьби з дезінформацією. Сьогодні Сполучене Королівство готове стояти пліч-опліч із нашими союзниками у Центрально-Східній Європі. Росія повинна ще раз замислитися над своїми діями. Пане В'ятрович, що означає для нас сьогоднішній візит Ліз Трас і оцей новий формат Польща, Велика Британія, Україна? Наскільки він може бути дієвим? Ну, по-перше, протягом цього тижня до нас справді приїжджає делегація з багатьох країн. Ми вчора зустрічалися з делегацією з Литви, були представники Польщі, зараз залишаються ще в Україні представники Польщі. Зараз сьогодні в парламенті виступав представник Великобританії. Тобто це насправді дуже добре, тому що це демонстрація цілого світу в тому, що вони будуть відстоювати Україну. Що стосується конкретно цієї угоди, цього об'єднання, то тут, ну, чесно кажучи, мені трошки поки що бракує інформації про те, в який саме формат співпраці він вивелися. Але в будь-якому випадку вітається будь-які спроби, будь-які формати співпраці, тому що Україна справді зараз надзвичайно потребує підтримки з-за кордону. Я думаю, що будь-які такого роду союзи посилюють Україну і роблять менш можливою, менш ймовірною російську агресію. Дякую. Пане Ярославе, чи вбачаєте ви тут якісь практичні кроки, чи це просто декларація підтримки цими країнами нас? Ну, знаєте, якщо б у нас пан президент менше розповідав вчора, який він молодець, як ми відвергнули вже російську агресію, розповів би детально. Чим да, для нас конкретно практично допоможе цей новий альянс, який я в будь-якому разі вітаю, але хотілося б справді почути деталі. І президент за своїми конституційними повноваженнями має це зробити. Було б краще. На жаль, от ви бачите приклад, що є два парламентарі, які точно слідкують за порядком денними країни і тим більше парламенту. І ми знаємо, кого запрошувати, слухайте. Жодної інформації з цього приводу немає. Тому, ще раз, добре, що приїжджають делегації. Кожна делегація, ви знаєте, це показник того, що, по-перше, Путіну все важче буде зробити якісь такі важкі провокації і в столиці, і на інших частинах території України. А друге, це, звичайно, добре, що у нас є такі заяви. Я сподіваюся, що Велика Британія в рамках цього союзу розширить свою фінансову підтримку, вона нам дуже важлива. Жодних підтверджень того, що якісь війська відведені від українських кордонів, немає. На жаль. Тобто це, на жаль, виключно якийсь, очевидно, ще один інформаційний інструмент в інформаційній війні проти України, в якому, знову таки, на жаль, змушений критикувати владу, часто підігрує наша влада, говорячи про те, що наші західні союзники надзвичайно нагнітають ситуацію. На жаль, вони не нагнітають. На жаль, вони зобов'язані давати інформацію саме для того, щоб стримувати російську агресію. Uh-huh. Таким от спойлерами, я вважаю, що вони дотепер стримували Путіна, вказуючи йому, що всі його дії і плани навіть їм відомі. Що стосується того, що робиться, зокрема, далі робиться ця понтонна переправа через Прип'ять. Ну, на жаль, ще раз, війська не відступили, на жаль, додатковою проблемою для України стало те, що російсько-білоруські війська розгорнулися зараз на українсько-білоруському кордоні, тобто з'являється цей північний кордон опиняється під загрозою, це надто близько вже до Києва, і очевидно, що сьогодні, власне, ми чули вже з трибуни Ради безпеки ООН про знову-таки ймовірну загрозу навіть для столиці України. Тобто жодних якихось підстав розслаблятися, святкувати, вважати, що не сталося 16 лютого, слава Богу, пронесло, на жаль, немає.